Привіт. Значить, які ми робимо помилки при формуванні дерева, при обрізанні гілок дерева? Особливо це стосується, коли ми формуємо крону у маленького дерева. Зараз покажу на прикладі шовковиці, хоча воно стосується і практично до більшості плодових дерев. Так, показую, як не треба робити, який не повинен бути кут. Так, показую. Надіюсь, видно. Ось цей кут, 45 градусів, отакий гострий кут, не повинен бути. Має бути розлогий кут, ось приблизно такий от. Ну, близько 90 градусів. В цьому місці обов'язково, коли буде вирости велике гілля, от, а це в нас стволова гілка, одна із найважливіших, і зелена маса на неї навантажить. І в цьому місці вона обов'язково відчахнеться. Цього робити не треба. По великому рахунку цю гілку треба зрізати. І зрізати треба було її ще, коли вона була геть маленьким деревом. Так, на жаль, мені шкода її обрізати. І тому восени я її зроблю максимально коротенькою. А листя в нас масивне, велике. Шовковиця у нас така породиста. Сортова, от. І, до речі, приріст дає вона широку, близько метра півтора, а то й до 2 метрів приросту. Тому щорічне обрізання їй просто необхідне. Все, спасибі, пока.